Привіт-привіт! Я рада бачити тебе на моєму уроці. Сьогодні ми відправимося в цікаву подорож до королівства звуків. А саме нас гостинно запросив до себе додому звук Ш. Тож давай приготуємось і почнемо нашу подорож. Отже, перша наша вправа – пізнай звук. І для цього тобі потрібно підготувати чистий аркуш паперу і будь-який фломастер або олівець по твоєму бажанню. У мене сьогодні синій з собою олівець. Що ми сьогодні з вами будемо малювати? Як думаєте? Сьогодні ми намалюємо змійку по імені Соня. Отже, давайте її спробуємо намалювати. Спочатку ми малюємо одну частинку, а потім намалюємо ще іншу. Ось таким чином проводимо ось таку хвилясту лінію. Далі від цієї точки малюємо трішки ось так і до хвостика ось така змійка має у тебе вийти. Так, що нам тут не вистачає? Звичайно, нам не вистачає очей у нашій Соні. Малюємо очі. Соня любить у нас звук Ш і пошипіти, тому для цього їй потрібне що? Язик. Домальовуємо ось таким чином язичок. Щоб сонечка могла у нас шипіти. Так. Чогось, напевно, не вистачає. А давайте нашу Соню трішки прикрасимо. Щоб прикрасити нашу Соню, я візьму рожевий фломастер і будемо малювати ось такі полосочки. Але ми не просто їх будемо малювати. Будемо малювати тільки тоді, коли ми почуємо виразно, чітко звук Ш. Отже, приготуйся, будь уважний. Так, це наш звук Ш. Малюємо таку полосочку. Так, наступний звук. Це не наш Ш. Ні, це не наш звук Ш. Так, ось це знову наш звук. Так, ще. І це теж наш звук. Добре, далі. Ти теж думаєш, що це не звук Ш. Не будемо малювати полосочку. Далі. Це наш. Ще. І це наш. Так. Ні. Це наш. Ой. Хотіла домалювати. Це не наш звук Ш. Спостерігай за мною. Далі. Так, це наш звук. А тепер будь уважним. Зараз звук Ш буде звучати з різними складами. Ось. Ша. Ша. Так, тут є звук Ш. Малюємо полосочку. Ба. Ні. Я не чую звук Ш. А ти почув? Теж не почув. Молодець. Далі. Шу. Шу. Звичайно, тут є звук Ш. Далі. Шо. І тут є звук Ш. Яка красива у нас Соня. Далі. Ма. Так, немає звуку. Ші. Тут є звук Ш. Добре. Далі слухаємо. Хі. Щось не пригадую, щоб так звучав звук Ш. Нема. Ще послухай. Ши. А тут є звук Ш. Малюємо. Шу.
Ш. І тут я чую звук Ш. А ти почув? Тоді домальовуємо полоску нашій Соні. Ще послухаємо. Кік. Щось мені підказує, що тут немає звуку Ш. Давайте послухаємо ще. Ша. А тут він є, в цьому складі присутній звук Ш. Ну, подивіться, яка красуня у нас Соня. А ось цей хвостик, який залишився, ми просто його розфарбуємо кольором. Давай 5. Ой, у мене ж готова для тебе вправа. Отже, приготуй своїх 5 пальців. І зараз на кожному пальчику буде певний склад зі звуком Ш. Отож, запам'ятовуй, який склад на якому пальчику. Почнемо з мізинчика. Тут буде склад Ша, тут Шо, тут Шу, казівний, Ши. І великий палець Ше. Ще раз. Ша, Шо, Шу, Ши, Ше. А тепер я буду показувати на пальчик, а ти мені скажеш, який склад захований на пальчику. Великий палець. Правильно, у нас склад Ше. Супер. Тепер мізинчик. Ша. Молодець. Середній палець. Шу. Супер. А ось цей пальчик. Шо. Молодець. І останній вказівний. Ши. А тепер почнемо лічити з великого пальчика. Ше. Ши. Шу. Шо. Ша. І ще раз. Ше, Ши, Шу, Шо, Ша. І навпаки. Ша, Шо, Шу, Ши, Ше. Молодець. А тепер точно давай. А зараз давайте з вами допоможемо Шушику добратися до його улюбленого сиру. Тобі потрібно читати по складам, чітко вимовляючи звук Ш. Там ти будеш бачити картинку з певним малюнком. Ти називаєш те, що бачиш на картинці. Приготуйся і поїхали! Ша, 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 шапка. Шка, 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 мишка. Ши, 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 машина. Шо, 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 шоколад. Шка, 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 дошка. Шо, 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 шорти. Ши, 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 шишка. Шка, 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 чашка. Шта, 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 штанга. Шка, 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 подушка. Пши, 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 шипшина. Шин, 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 шиншила. Ти такий молодець! Ми сьогодні бездоганно попрацювали над нашим звуком Ш. Тож я тебе буду чекати на наступних наших